14 жовтня – День захисника України. При Тернопільській обласній державній адміністрації утворено організаційний комітет з підготовки та відзначення Дня захисника України та затверджено план заходів. Попередні урочистості розпочнуться об 11:30 на Театральному майдані Тернополя. Передбачено парад і демонстрація військової техніки, вітання та відзнаки учасників антитерористичної операції, представників ветеранських, волонтерських, козацьких, громадських організацій. Окрім цього, передбачено цілу низку інформаційно-просвітлення освітницьких заходів, лекцій, засідань за круглим столом, демонстрації фільмів, виставок, фото та архівних документів тощо. Є, значить, рекомендація в контексті відзначення Дня захисника України започаткувати таку щорічну всеукраїнську акцію «Браслет нескорених». Вигляді, що полягає виготовлені дівчатами браслетів національних синьо-жовтих кольорах. Тобто плетіння, щось в такому форматі. І в подальшому ж її, ніби як вручення їх 14 жовтня чоловікам, хлопцям, мужчинам і так далі. В такому форматі. Це то, що на рахунок цього. Також пропонується організувати в містах, селищах, скажімо, де є меморіальні якісь дошки, якісь символи, відповідно, тематичні виставки документів, книг, друкованої продукції, фото та відеоматеріалів під гаслом «Сила нескорених». В такому форматі десь зараз вони пропонують, щоб це було під таким гаслом. Також було запропоновано і десь дане протокольне доручення, щоб провести перегляд фільмів. До тих двох фільмів, які ми вже десь запропонували, додано ще документальний фільм «Рейд».